Життя в Харкові зараз – це рулетка. Немає жодного району, куди б не поцілили російські снаряди. Кордон настільки близько – 30 кілометрів, що інколи сирени просто не встигають спрацювати. Ракети долітають буквально за 40 секунд. Говоримо Харків під час війни, і одна з перших асоціацій – це Північна Салтівка. Величезний спальний мікрорайон, в якому не залишилося жодного будинку, не пошкодженого російськими снарядами. Здавалося б, цей район привід так і буде декорацією до фільмів жахів. Але минув рік, і Північну Салтівку почали відроджувати і ремонтувати. Місцеві будівельники ніколи раніше не стикались із такими завданнями, коли треба зібрати докупи багатоповерхівку, у середині якої діра від ракети. Там ті дома взагалі, вон і знизу до верху провалені всі. Півтисячі харківських будинків не підлягають відновленню. Над іншими, а це близько 4000, працюватимуть. Наразі відремонтовано 66. На даний момент всі стараються. Всі стараються, щоб людям було де жити, хто за кордоном, хто десь живе на квартирах, а людям де-то треба жити. 150 тисяч харків'ян залишились без житла за рік війни. Валерій – один з них. У його будинок було аж 22 прильоти. Коли вбило сусіда, переїхав у гуртожиток. Діють, скажімо так, діють. Да, спасибо, звісно, большое. Діють. Подивитись, да, як справи? Ну так, да, хочеться побыстрее, домой хочеться. Це перші дні війни. Російська ракета «Калібр» пробиває будівлю обладміністрації у самому центрі Харкова. Під завалами 31 поранений. Улітку поруч опадуть ще дві С-300. Споруда ззовні нібито монументальна, але несучі стіни зруйновані. Сьогодні головна владна будівля на головній площі Харкова виглядає ось так, з фанерними вікнами. Жодного співробітника обласної адміністрації всередині немає. Все в стані глибокої консервації. Що буде з цією спорудою далі? Її відремонтують чи взагалі демонтують? Наразі не вирішено. Харків узагалі нібито завмер у стані шокової консервації. Магазини забивають вікна, люди намагаються не збиратися великими групами. Дітей на вулицях майже не видно, бо у Харкові залишилось менше третини школярів. Навчаються по інтернету, школи зачинені, як і вище. До війни в Харкові було 300 тисяч студентів, з них величезна кількість іноземців. Сьогодні їх немає. Як немає і достатньої можливості забезпечити якісний освітній процес. Майже всі інститути та університети так чи інакше зазнали пошкоджень від російських атак. Ось один з останніх прикладів. Ракета влучила у центральний корпус Національного університету міського господарства. Частина міста потребує ретельного розмінування. Як-от екопарк, він просто нашпигований нерозірваними снарядами. Сапери відкрили кілька стежок, якими можна пересуватися. До війни в харківському екопарку було 5000 тварин. Тут жили леви, тигри, ведмеді. Зараз вольєри порожні і розбиті. Єдині мешканці – це благородні олені. Ось там вони близько до нас не підходять, бояться. Вони втікали від артобстрілів через повалені загорожі вольєрів. Втекли у ліси навколо Харкова, там ховалися кілька місяців, і тільки взимку, коли зголодніли, повернулися сюди в парк. Хижаків і великих звірів вдалося евакуювати. Від обстрілів рік тому загинули зубри, орангутанги, від страху зупинилися серця у кенгуру. Тих, хто втік, відловлюють до сьогодні. Першими ми зловили це буйволів. Азіатські буйволи ми зловили, у нас їх було п'ятеро, а вчора ще зловили самицю муфлона. Тобто постійно колекцію повертаємо. Надіємося, що всі вони будуть живі і уцілівші, і повернуться, ми їх відловимо, і вони будуть в безпеці. Окремий біль – це зруйновані пам'ятки культури національного значення. На Харківщині – музей Сковороди. Прицільним влучанням російського калібру це було в травні, а в грудні почались роботи з консервації. Справою опікується Міністерство культури. Частину грошей надає ЮНЕСКО. Попередній висновок експертів –
музей сковороди можна відновити. Духовна зброя сильніша тілесної. Це коли сьогодні наш народ об'єднався саме духовністю своєю, своєю ідентичністю. Анастасія Даугуле, Олександр Яновський. Марафон «Єдині новини» з незламного Харкова.